були дуже старі качелі, хотілося, щоб були нові. І це бажання 11-річної Насті, що живе в одному з віддалених мікрорайонів Прилуки, нарешті здійснилося. Хоча задумка встановити новенький дитячий майданчик для малечі у дорослих, а саме в місцевої команди Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» була давно, реалізувати її завадив початок повномасштабної війни. Ще в минулому році, коли робилася тут зона відпочинку, звернулися до обласного депутата від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» до Солерії Віти Володимирівни і почали вести розмову для того, щоб обладнати тут сучасний дитячий майданчик, бо, як бачите, тут багато у нас будівель, багато поверхів. І дітей у нас тут багато. Придбали цей майданчик ще до війни, взимку, але ж коли була активна фаза війни, ми його не могли встановити. Тобто зараз вирішили на даний час встановити. Тим паче, поки там тривоги, щоб дітки хоч як-небудь розважатися, а не ходити далеко, щоб поряд біля своїх будівель, там де живу, щоб у дворі були ці качелі. Цей дитячий майданчик придбаний за депутатські кошти депутата обласної ради Віти Солерєвої. А от встановлювали його всією місцевою командою Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ми завжди працюємо командою, тобто ми не розділяємо, там, депутат він чи не депутат, чи посадова якась особа, чи не посадова, директор підприємства, не директор. Як бачите, тут і директори підприємств працюють, і тобто в цьому ми всі єдині. Закочуємо рукава, як кажучи, і працюємо. Ще ставимо дві гойдалки, поставимо пісочницю дитячу. І облаштуємо для наших діток, щоб їм максимум було комфортно себе почувати. Бо діти – це наше майбутнє. Кому ж як не їм це робити? Щойно встановлені гойдалки одразу ж випробувала малеча. Такою обновкою у мікрорайоні задоволені і діти, і дорослі. Мені дуже подобається наш новий майданчик. Що будете тут робити? Гратися кожного дня, проводити час з друзями, гратися. Прекрасно. Це ж для дітей дуже добре. Діткам треба десь гуляти. Все, прекрасно, дякуємо. Будівельні активності і встановлення дитячого майданчика привернули увагу чималенької кількості хлопчиків і дівчаток, які буквально висипались у двір. Тепер кожен з них зможе погратися та покататися у власному дворі. Гойдалок і розваг вистачить на всіх.